Працюю тут мінометником. Я помічник навідника і заряджаючий. Пройшли навчання і зараз вибиваємо окупантів з нашої землі. В моїй роботі найважливіше, мабуть, це те, щоб я навідника, навіть не то, що чув з першого слова. Він на мене тільки дивиться, я вже розумію, що мені потрібно робити. Злагоджена робота і слух. Ось це саме найголовніше. І просто кидати міни. Просто туди і фу, робити фейерверки.